Вітаю, 15 липня, початок нового тижня. Спекотні вихідні та не менш спекотний понеділок. Сьогодні українці відзначають День української державності. День спогадів про шлях, який випав на долю країни, гордості за здобутки і непереможну націю. За героїв, які 873 дні протистоять у битві заради нашої незалежності. І ми неодмінно це зробимо. Далі про головні події в Хмельницькій області. Дивіться за мить в ефірі інформаційного випуску новин на 33-му телеканалі. Героїзм жінок та молодих дівчат військовослужбовців. Нема більшої любові, ніж душу віддати за друзів своїх. І насправді ми бачимо ці малюнки, ми бачимо цих молодих дівчат, які віддали душу свою за Україну. Понад півсотні жіночих портретів – це фотокопії «Береги нації», які стали на захист України у найважчі для неї часи. Портрети жінок, які, на жаль, загинули. От це не тільки потрати, це історії кожної жінки, історії, героїчні історії кожної жінки. Серед цих жінок, на жаль, є і наші 5 землячок. Сьогодні представлено 66 портретів, але жінок набагато більше. Олена далі створює портрети і згодом буде випущена книга пам'яті. Наша виставка нам передалась з міста Городок, де вона вперше була представлена. От я дякую начальнику відділу управління культури Олегу Федорову за можливість представити і в нашому центрі. Авторка картин Олена Білозерська – відома журналістка, офіцерка Збройних сил України. Ідея створення образів з'явилась наприкінці 23-го. Тоді вона створила свої перші портрети відомих полеглих героїв. На цьому не зупинилася, вирішила малювати жінок, які поряд із чоловіками пліч-опліч мужньо захищають Україну. Саме останні представлені на виставці полеглі захисниці України. Ми довгий час її переконували, що цю виставку потрібно показати усім. Вона довгий час приймала рішення, вагалась, але військові усі сказали, що потрібно показувати під час війни таку виставку. Нехай бачить весь світ ще раз, що в Україні війна, що в Україні гинуть кращі з кращих, гинуть люди, гинуть діти, гинуть жінки, які б могли би жити, любити, народжувати. Це не просто образи, це історії, які викарбувані на світлинах. Непрофесійна художниця з неабияким природнім талантом передає у світлинах біль, журбу та волю кожного українця. Це своєрідний спосіб нагадати кожному про величезну ціну, яку заплатили за нашу свободу та незалежність. В майбутньому я хочу видати книгу портретів і історій абсолютно всіх жінок-військових, які віддали своє життя в російсько-українській війні. З мого боку, це вшанування, це найменше таке, що я можу зробити, щоб українці завжди про них знали і пам'ятали. Символічно в День української державності виставку фотокопій відкрили у Хмельницькому. Наша виставка нам передалась з міста Городок, де вона вперше була представлена. Потім ми її передаємо в місто Одесу, в новостворений музей геноциду. І далі вона також буде рухатись Україною. Виставка діятиме з 15 до 26 липня у приміщенні Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва. Усі охочі можуть відвідати її та вшанувати пам'ять полеглих героїнь України. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини, 33 канал. Військові спогади. Стрілець Нетішинського спецпідрозділу на псевдо «Гном», родом із Славутчини. У 19 років хлопець призвався на строкову службу до Національної гвардії України, де згодом підписав контракт. З того часу гвардієць неодноразово брав участь у бойових діях і виконував завдання на найскладніших ділянках фронту. 24 число я зустрів у військовій частині, я якраз був в той час в наряді. У мене був час відпочинку, я собі відпочивав, і мені зателефонували, сказали, що вже Київ обстрілюють. Але я не повірив у цій інформації, вийшов спитати в чергового, черговий теж не повірив. Я пішов робити каву і почали якраз обстрілювати частину. І я вже чую, що черговий кричить: «Сьогодні будемо без кави». І отак у мене почалося повномасштабне вторгнення. І з центром так само виїжджав на ротацію. Ми виїжджали по Київській області, працювали як група розвідки, наводили нашу артилерію. А вже в 23-му році, на початку, я перевівся у військову частину 3043 міста Нетішина. І зараз от по даний час працюю тут і виконую завдання. У листопаді 23-го року я в складі свого підрозділу виїхав на ротацію в Авдіївку Донецької області. Там ми виконували різні задачі. Спочатку ми були на окопах і добивали
штурм. Більше мені запам'яталося те, як ми працювали на окопах. Тоді у нас були такі моменти, що в день нам приходилося відбивати від 8 до 10 штурмів, і часу на сон практично не було. Ми спали, бували такі дні, що за двоє суток ти поспиш 40 хвилин, годину. Лінія фронту почала змінюватися, ми відійшли ближче до нас на Авдіївський коксохімічний завод. І в основному працювали з завода, працювали як група, протитанкова група. Ми працювали з «Джавеліном», працювали з «Корсаром», знищували техніку з будівель коксохімічного заводу. Ми до останнього працювали на коксохімії і вийшли звідти майже, так сказати, в останній день разом з третьою штурмовою. І під час виходу у нас трапилася така ситуація, у нас зламалася машина, і ми змушені були оставити всі свої речі в тій машині і виходити в пішому порядку. Ось так у нас закінчилася наша ротація. Найбільшим бажанням після ротації хотілося повернутися додому, до сім'ї, побачити свою доньку і провести якомога більше часу своєю родиною. На майбутні поради, які хотілося б дати, займайтеся ФІЗО, холостіться і не забувайте про медицину. Бентлі за донат. Благодійний фонд «Українська команда» організував збір коштів на літаки «Камікадзе». У ньому взяли участь понад 4 тисячі українців. Серед них в якості призу розіграли елітний автомобіль, який надав військовослужбовець Роман. Переможницею розіграшу стала пані Світлана з Хмельницького. Вона – мати двох військових, які нині захищають Україну. Один із них є командиром підрозділу БПЛА. Бентлі уже перейшов до нової власниці, а велика зграя дронів-літаків невдовзі полетить на голови окупантам. Дійшов фіналу наш розіграш автомобіля «Бентлі» за донат на літаки «Камікадзе» в рамках збору української команди. Дякуємо Роману, який надав свій власний автомобіль. Роман є також військовослужбовцем Збройних сил України. Дякуємо кожному, хто донатив. В рамках нашого збору взяли участь понад 4 тисячі людей, задонатили понад 2,5 мільйона гривень. Ворог не полишає обстріли Херсонщини. Влучають боєприпаси по житловому сектору населених пунктів області, будівлі, господарчі споруди, багатоквартирні будинки. Армія РФ намагається знищити все на нашій землі. Тож люди вимушені втікати від такого терору. Зібравши валізи, херсонці сідають в евакуаційні потяги та прямують у спокійніші території. Одним із таких регіонів обирають Хмельниччину. Днями черговий евакопотяг прибув на перон місцевого вокзалу. Людей зустріли рятувальники та представники загону швидкого реагування Червоного Хреста України. Прибулим допомогли перенести речі, а психологи ДСНС зробили усе можливе, щоб по розмовах заспокоїти та підбадьорити їх. У свою чергу волонтери пригостили переселенців теплими напоями та забезпечили комфортні умови перебування людей до їх розселення. Прозорі закупівлі. Робоча група ПРОВА продовжує здійснювати аналіз закупівель за бюджетні кошти на доцільність та дотримання законодавства під час проведення публічних процедур. Відтак, за перше півріччя через систему Прозоро замовники області здійснили 86 тисяч закупівель вартістю 8,5 мільярдів гривень. Підтверджена економія коштів становить 340 мільйонів гривень, що на 158 мільйонів більше, ніж за аналогічний період минулого року. Участь у конкурентних закупівлях взяли майже 2900 підприємців. На сьогодні моніторингом вдалося охопити 16 закупівель. Держаудитслужба Хмельницької області виявила порушення законодавства під час закупівлі свіжомороженої риби вартістю 425 тисяч гривень. Ознаки порушення закону виявили у закупівлях насосного агрегату вартістю 510 тисяч гривень та дизельного палива на 540 тисяч гривень. Майже 1 мільйон гривень. Саме така вартість грантового проєкту, який минулого року подала до донора Шепетівська громада. На ці кошти у місцевому парку встановили інклюзивний майданчик. На ньому розмістили 16 новеньких гойдалок, більша половина з яких – інклюзивні. Також там є спеціальний наземний батут, балансир із опорною спинкою, на який можна посадити дитину збоку, яскрава лазанка із скелелазними виступами, а ще декілька бізібордів і підняті над землею пісочниці, біля яких діти можуть гратися стоячи. Літні інфекції. Почастішали захворювання як у дорослих, так і в дітей. Пані Наталя привела до сімейного лікаря дворічного сина Захара. Каже, температури в дитини немає, проте кашель уже є. Через спеку і духоту він не спить, тож зволікати із зверненням до сімейного лікаря не стала. Ну, може, десь вітром, бо, каже, я ж не посиду.
Я ж можу і босим поганяти. Кашель сам по собі, каже, не пройде. Симптомів доволі багато. Пацієнти нерідко скаржаться на висипи на шкірі та погане самопочуття. Такі прояви мають кілька хвороб, тож потрібно клінічне обстеження, говорить пані Лілія. Ротавірус зараз клінічно дуже поширений, коли є скарги у дітей і молодшого, і старшого віку на нудоту, блювання, пронос, слабкість, температуру, загальне нездужання, але і люди старшого віку також страждають. З чим це пов'язано? По-перше, і важко переносити спеку, організм регулює теплообмін, і з тим, що все-таки холодильники не зберігають їжу так, як треба, бо йде відключення світла. Аби запобігти захворюванням, радять не закуповувати наперед багато їжі, яка швидко псується, пити чисту воду з перевірених джерел, а ще вакцинувати дітей від ротавірусу. Час вакцинації від ротавірусу дуже обмежений, потрібно почати до 6 місяців. Дітки в цьому віці дуже вразливі. Якщо доросла людина і дитина старшого віку перенесе це захворювання важко, але перенесе, то дитинка до року може мати вкрай негативні наслідки. Аби не підхопити інфекції, лікарі радять частіше мити руки та провітрювати кімнати. Втім, у хмельничан є власні методи, як врятуватися від задухи та що робити, коли через ремонтні відключення відсутня вода. Ми стараємося, як дуже протяги, закривати двері десь. Не робити протягів. Пити більше водички. От, наприклад, коли світло з'являється, в мене води немає гарячої, коли немає світла, то я тоді відразу приймаю душ. Аби врятуватися від спеки, люди виїжджають на природу, але там їх очікує ще одна небезпека – кліщі. А вони, в свою чергу, є переносниками хвороби лайма. Від лайм-бореліозу вакцини, на жаль, немає. Але загальні такі захисні заходи – використання репелентів, речовин, які відлякують комах, використання одягу, не просто майка, шорти, а одяг, який по максимуму може захищати тіло. Після прогулянки одяг слід ретельно оглянути, випрати та попрасувати, ба більше – перевірити своїх домашніх улюбленців. Світлана Маренич, Ростислав Маслов, новини 33 канал. Роками лежали у землі. 22 ручні гранати часів Другої світової війни виявили на кладовищі у Шепетівці. На РГ-42 натрапили громадяни під час проведення земляних робіт. На місце знахідки викликали саперів ДСНС. Аварійно-рятувальний загін спеціального призначення Хмельницької області знищив небезпечну знахідку. Рятувальники нагадують, якщо ви натрапили на вибухонебезпечний предмет, то насамперед поверніться за маршрутом, яким прийшли. На відстані не менше 100 метрів викликайте спеціалістів за номерами 101 та 102. Ніколи не намагайтеся самостійно їх знищити. Погода на тиждень. Аномальна спекотна погода, що встановилася на Хмельниччині з початку минулого робочого тижня, значить, призвела до того, що в останні дні середньодобові температури були вищі за норму на 8-10 градусів, а в абсолютних показниках вони навіть 13 та 14 липня досягли того, що були перевищені абсолютні значення температур для цих дат. Тобто поновилися температурні рекорди, коли денні максимуми, за даними наших метеостанцій, склали 35-37 градусів тепла. Зокрема, це було на минулих вихідних. Щодо прогнозу на цей тиждень, ми очікуємо, що триватиме доволі таки спекотна погода з деяким незначним зниженням температури ближче до вихідних. Якщо більш детальніше, то завтра на Хмельниччині мінлива хмарність, переважно без опадів, і лише в північній частині області є ймовірність невеликого окремого короткочасного дощу, подекуди в супроводі грози. Вітер південно-східного напрямку слабкий, при грозі подекуди поривчастий. Температура повітря становитиме вночі 20-25 градусів тепла, в день спека 33-38. У місті Хмельницькому вночі 20-22 з позначкою плюс, в день 35-37 градусів тепла. Надалі, як я вже казав, 17 та 18 липня ми очікуємо на окремі невеликі короткочасні дощі. Температура повітря ще суттєво не зміниться, а починаючи з п'ятниці та на вихідні дні ми очікуємо на припинення опадів, а температура повітря дещо знизиться. І в абсолютних показниках становитиме вночі 19-24, в день 28-33 градуси тепла. Такими були новини понеділка. У розпал спеки скоротіть перебування на вулиці, пийте багато води та одягайте легкі, вільні речі, бажано із натуральних тканин. Та не забувайте потурбуватись про близьких. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.